влучання шахіда буде неможливо в принципі. Це крило ракети «Калібр», яка була посаджена засобами РЕБ. Це блок навігації і... Не треба шукати нас, ми самі вас знайдемо. Він сам тут сів, нам повідомили лісники, що він тут знайдений. Ми приїхали на його місце, визвали саперів, його розмінували і, в принципі, от те, що від нього лишилося. Бойова частина, ми знімаємо її, передаємо нашим військовим, які відправляють її назад. Кешбек є по поверненню, здача така. Ми зараз відкручуємо навігаційну систему. Це, як ви бачите, чотирьохканальна CRP-антена, за допомогою якої шахет через систему супутників наводиться на ціль. Це ми можемо наблюдати самі приймачі, в даному випадку на даному шахедові їх 4. Це блок навігації і сріблясто коробочка, яку ви бачите, це і є той пристрій, який намагається продіяти нашим системам РЕБ. Але в даному випадку це було неудачно. Тут у нас знаходилась бойова частина осколочно-фугасного типу, вагою до 50 кілограм в зібраному вигляді. Ніс абсолютно тоненький з композитного матеріалу, деформується, відповідно легенький удар і шахеда розносить. Про роботу РЕБ дуже важко розповідати, тому що складно показати роботу радіохвиль. Але це не той випадок, тому що шахеди просто так не приземляються, а каби самі по собі не промазують. Тут у вас є декілька цікавих артефактів. Давайте почнемо з цього. Це що? Це шматок? Першого в країні реактивного шахіда, який спробував атакувати щось на нашій території, але був посаджений засобами РЕБ. Наступний артефакт – це шматок важкий, металевий. От воно виглядає як бляшанка, але насправді я б сам, мабуть, не факт, що зміг би підняти цю штуку. Це що таке? Це крило ракети «Калібр», яка була посаджена засобами РЕБ і потім забрана до себе як трофей. Наша задача – це не дати противнику вразити ті об'єкти, які ми перекриваємо. Для цього в нас є бойові підрозділи, які виконують поставлені завдання. Є підрозділи, які займаються перспективними дослідженнями як техніки ворога, так і технології, які він використовує. Літак у вашу зону відповідальності. Вімкнути засоби, як прийняв прийом. Повноваження підтверджую. Засоби вімкнуто, апаратура працює в штатному режимі. Ну що там у вас? Та ніхуя. Ой, блядь, якщо ти просто не хочеш. Да как их что такое уже не сделали, ебаный рот. Сейчас скреп? Да. Все, нехуй делать, даже не думайте лететь. На сами онборд тоже по геофактору не сработает. Глушат, суки. Я займаюся збором засобів ворожих, аналізом, як вони працюють, і відповідно вони не могли влучати в ті об'єкти, куди вони планували. Відповідно, для цього треба шукати вразливі місця, вивчати, які самі сигнали можна подати найбільш ефективно. Значить, ці шахеди – це одні з тих, які ми приземлили в зоні нашої відповідальності. Вони зберіглися максимально неушкодженими. Якщо побачили десь уламки шахеда, його не можна розбирати чи ще щось, бо часто дуже заміновані, там можна бачити є люки і так далі. Розкажи, чим ти займаєшся у підрозділі? Я займаюся математичним моделюванням процесів, які відбуваються, і пошуком оптимальних рішень, заглушень, сигналів. Так, це і теоретичний аналіз, і потім побудова саме математичної моделі і її імплементація. Я жив, вчився за кордоном у Франції. І коли почалася війна, ну для мене вибору не стояло. Я хотів захищати свою країну. Я хотів знайти отакий от підрозділ, де зміг би використовувати свої знання в математиці. І от нарешті його знайшли. Ми завжди шукаємо людей, які володіють певними навичками, але враховуючи специфіку підрозділу, не треба шукати нас, ми самі вас знайдемо, тому що це той підрозділ, в який, на жаль, не можна записатись по оголошенню. Скажімо так, на сьогодні ми можемо досягнути 100% результативності відносно шахідів. Тобто, вже є можливість в українській армії створити зону, де влучання шахіда буде неможливо в принципі.
Те ж саме стосується певного іншого напрямку озброєнь, але, на жаль, зустрічаються такі відеозброєнь, як, наприклад, ракета Х-101, яка крім інерційної системи, крім ГНСС-системи, має оптичну систему наведення. Те, що ми всі, на жаль, бачили влучання ракети в Ахмадід, це планове влучання терористичної держави в той об'єкт, в який вони влучили. Наша основна задача – це прикриття об'єктів критичної інфраструктури, прикриття військових підрозділів, складів і зараз прикриття підрозділів на передньому краї засобами радіоелектронної боротьби. Так, і поставив бойові традиції. Цей сувенір ми передаємо вам. Дякую. Він відправляється в музей армії ТВ.